А коли вже діти? А чому в тебе немає дітей? Плануєте другого, а третього, а жодного? І моє улюблене гінеколога. Пора народжувати, бо організм ж просить. І це я чую вже років з 10. Про репродуктивний тиск сказано багато. У всіх є своя думка, коли вам народжувати у родичів, друзів, керівництва на роботі і, звичайно, держави. Українців стає менше, і це тривожний факт. Але чи має це впливати на ваше особисте рішення народжувати дітей? І що ж має впливати? У цьому випуску слайшоу ми хочемо поговорити з вами на цю тему. Простої відповіді не буде. Але ви давайте діліться своїми думками у наших коментарях. Мене звати Марія Тучка, а Катуша, і ви дивитесь Слей. Слей! Шоу на Суспільному. Репродуктивний тиск визначає так. Це домашнє і або суспільне обмеження репродуктивних прав і свобод людини, найчастіше жінки, їх обговорення та засудження, що негативно впливає на людину. Втім, в нормативно-правових актах таке визначення не використовується. Тож давайте спитаємо у людей. Усім вітання! З вами Слейчик Катерина. Всім привіт! Вас вітає Слейчик Катря та місто Дніпро. Сьогодні будемо говорити про репродуктивний тиск. Чи ви знаєте, що таке репродуктивний тиск? Ні. Ой, на жаль. Репродуктивний тиск. Скоріше за все, щось в організмі. Якісь процеси, так би мовити. З репродукцією. Пов'язані саме з нею. І з тиском. Навряд чи головним, але головне, що в організмі. Ми хоча б приблизно туди. Це коли на жінку оточення давить на те, що вона народжувала. Репродуктивний тиск, на мою думку, це здавління зі сторони батьків на свою дитину, начебто їй потрібно швидше народжувати дітей. Чи відчували ви колись на собі такий тиск? Я гадаю, що ні. Ну, можливо, зі своїм віком ще ні, але іноді колись там питали, там, коли тебе хлопець буде чи ще щось. Колись відчував на собі? Ну, особисто я не стикалася, але взагалі в нашому суспільстві часто можна почути таку думку. Звісно, казали, що от, треба виходити скоро заміж. Ну, це моя мама таке любить, але... Обов'язкова частина. Але спочатку кар'єра, а потім вже діти, заміжжя і все в цьому плані. Оскільки мені 17 років, я сам себе давив цим тиском. Типу, мається на увазі, що... Певний час, звісно, треба покращувати демографічну ситуацію в державі, оскільки нині ведеться війна і дуже багато людей гинуть. Були випадки, коли мої родичі запитували у мене, чи я знайшла вже собі пару, чи я збираюся виходити заміж до якогось конкретного віку. І я вважаю, що це неправильно, тому що кожна людина має мати власний вибір і сама обирати, як їй будувати своє життя, для когось важливішою є кар'єра. Я, як людина, можу сказати, що не готова до материнства. Але як жінка відчуваю цей тиск не тільки від суспільства, але й від власної природи. Тому що з віком справді важче завагітніти. З віком кількість яйцеклітин зменшується. Акторка серіалу «Секс і місто» Кім Кеттрел якось розказала, що зробила свідоме рішення в 41 не мати дітей. Вона тоді якраз знімалася в серіалі і зрозуміла, що для того, щоб завагітніти в цьому віці, їй треба багато чого зробити. І вибрала цього просто не робити. Зараз їй 64, і я щось не бачила, щоб вона про це шкодувала. Ну, по крайній мірі, вона про це не казала. В той же час, як Дженет Джексон, навпаки, настільки хотіла мати дитину, що навіть скасувала тур і народила сина у 50 років. Багато хто з зірок у старшому віці йде на цей крок і дуже радий. Сюзан Серендон вперше стала матір'ю в 39, а третю дитину народила в 45. У Хеллі Беррі схожа історія. Свою другу дитину вона народила у 46. І насправді не рідкість, що в цьому віці якраз жінки стають бабусями або починають просити онуків. Наша дитина – це якийсь подарунок на день народження. Очевидно, що дитина – це не річ, яку можна просто взяти і завести. Ви це розумієте, я це розумію. Так чому деякі родичі цього не розуміють? За великим рахунком, матері, які щиро бажають і свідомо бажають зла своїм дітям, донькам і синам, їх не так багато. Але питання в іншому, що в розумінні дітей і в розумінні батьків щастя інколи дуже відмінні поняття. І у матері, скоріш за все, є певне уявлення, що може зробити доньку щасливою, виходячи із того, що в її картині світосприйняття складає
основу щастя. І, скоріш за все, в її структурі світосприйняття один з важливих компонентів щастя – це наявність дитини. Ну і, відповідно, тоді може відбуватися тиск, якщо мати не усвідомлює, що донька – це інша людина, та? Що це не її продовження, не моя кровиночка, не ти реалізуєш мої нездійснені амбіції, а що це окрема самостійна особистість, яка може мати власні якісь уподобання, світосприйняття, може відбуватися такий тиск. Це схоже на той анекдот, коли дитина грається в пісочниці, і з вікна його кличе мати, каже: «Сеня, йди додому». А Сеня питає: «Мама, я змерз?» А мама відповідає: «Ні, ти хочеш кушати». Інколи батькам здається, що вони знають краще, ніж самі діти, і що найцікавіше, діти, які ростуть в подібній сім'ї, вони можуть теж вірити в те, що батьки знають краще, ніж вони самі. Постійні балачки про те, що тобі обов'язково треба народити або стати батьком, це дуже неприємно. Бо відчувається так, ніби інші твої досягнення і мрії просто знецінюються. Що поки ти не станеш мамою, все інше просто несерйозно, незріло і так далі. І це дитячі забавки, що тільки материнство ствердить тебе у суспільстві. А наскільки боляче щоразу чути, коли дітки, тим жінкам, які хочуть дітей, але не можуть завагітніти чи народити, або які мали вихідні. Питання про дітей – це дуже особисте і для когось навіть травматичне. На жінках не написано «Не чіпайте мене, я втратила дитину», або «Я намагаюсь руками, вистежену процедурою ЕКО і не виходить». Знаєте, я вже 4 роки відповідаю на ці питання про те, що питання про дітей, у мене закінчується книжка, там є останні 2 сторінки, питання про дітей завжди недоречно, і там є, здається, 10 пунктів «Чому?». Чому недоречно питати, коли діти? Чому недоречно сказати «Заведи поки що песика?». Чому недоречно сказати «зроби штучне запліднення», чому недоречно сказати «в синови дитину», і чому сусіди в селі, коли я приїжджала, могли спитати, коли вже діти, тобі вже 30, 31, 32. Це проблема культури спілкування в принципі. Культура спілкування – це коли ти з повагою чи шаною, як самий до себе, ставишся до людини, навіть коли ти пишеш просто повідомлення. А якщо людина категорично не готова до цього, а ви тут взяли і її вивалили, а вона, може, вийшла на двір, якраз про це не думати не хочу. Да? Тому що коли ми довго плануємо вагітність, ми не можемо за вагітність, буває клінічна депресія, погано, і все погано, світ зламався, друзів там уже може не бути, як у мене це було, коли я вже просто не могла спілкуватися з людьми, там, з іншими. І ти вийшов на вулиці, зустрів сусіда, він тобі каже: «Так, а що ти ще не вагітна, ви ж наче влітку одружилися». Ну, тобто, так? Да? І це просто про все. Не тільки про це питання, а це просто наше питання таке через кому. Привіт, як справи, коли заміж, коли діти, куди у відпустку, там іще щось. Або на майданчику, як мене питали, я всиновила дитину, і я сижу на майданчику, і мене питають, що як рожала, що розриви були. І я така думаю, з чого мені тут починати? А я взагалі готова комусь розказувати чи щось? І типу, ну я це також писала в другій книжці, і мені здається, що цей список ну просто дуже довгих недоречних питань, і які мусять просто якось згладитися або зникнути, або я не знаю. Так, проблема головна в тому, що якраз небажання відповідати і, можливо, навіть такий захист твоїх власних кордонів, можливо, більшості буде сприйматися якраз не культура. Бо культура – це поспілкуватися, і, да, такий small talk, я тобі розповідаю, ти мені розповідаєш. І в цьому все питання, хто про це має тоді говорити, доносити цю інформацію на такий більш загальний рівень, що про це не виховано питати. Це і занадто інтимні речі, про те, щоб так легко про них говорити. Тому що для більшості це, як от вас отак на майданчику запитали, про суперінтимну річ, отак, чи були розриви, чи ні. Але якщо запитували, то відповідно ця людина була готова також відповісти. От, але, ну так, це культура спілкування, вона має, ну, з освіти. Акторка Вайнона Райдер якось поділилася в інтерв'ю, що дуже переживала, що немає дітей і, можливо, ніколи не матиме. Але її підтримав батько. Він сказав, що народження дітей – це не єдиний шлях для жінки, коли вона може відчувати себе матір'ю. І Вайнона багато часу проводить з племінниками. Легендарна співачка Долі Партон також свідомо обрала шлях не народжувати. Вона була старшою в великій родині, виховувала своїх молодших братів і сестер, і тепер до їхніх дітей та онуків ставиться як до своїх. Тому своє бажання дбати про дітей вона реалізувала у своїй ж родині. За великим рахунком,
стосунком, все це можна проговорити з батьками, з психологом, друзями і якось вирішити. А от з державною політикою самотужки не посперечаєшся. В Україні жінка може зробити аборт за власним рішенням до 12-го тижня вагітності, а за соціальними чи медичними показаннями до 22-го. Штучне перервання вагітності до 14 років можливе за заявою законних представників. Не так давно й була петиція про заборону абортів, і дуже добре, що вона не набрала відповідну кількість голосів. Але й без того хтось те запропонує подібний законопроект. Як ви ставитесь до ідеї заборонити аборти на законодавчому рівні? Звісно, погано, тому що багато хто зараз може завагітніти в дуже ранньому віці, навіть не досягнувши 18 років, і це може повпливати на життя. Ти не встиг якби сам вирісти, тобі потрібно вирощувати дитину, тобі потрібно думати про те, як її поставити на ноги, а ти ще себе нічого не представляєш, тому я негативно. Я думаю, що не потрібно заборонювати з однієї сторони, тому що, от, наприклад, якщо насильство, так. Це дуже така тема, що якщо насильство, що робити? Ти ж не можеш, якби це твоє рішення, не твоє рішення, вірніше. Конкретно в якихось випадках це, мабуть, не можна забороняти. Наприклад, там після зґвалтування, якщо чи якісь вади розвитку дитини, які не будуть сумісні з життям. А так, взагалі, якщо це просто захотілося жінці зробити, то я вважаю, що треба забороняти. Погано. А чому? Бо я вважаю, що краще зробити аборт, ніж дитина буде жити в сім'ї, де її не люблять, або там, де немає грошей. Тобто у людини, яка не була до цього готова. Ні, це неправильно. Це права жінки і людини, в принципі. Негативно. А чому? Це, по-перше, дуже дивно звучить, як для мене, як сучасної людини, тому що це право людини на медицину. А по-друге, аборти, якщо їх заборонити, будуть призводити до багатьох небажаних наслідків, як то від того, що жінки все одно будуть робити аборти, але нелегально, більш небезпечно, до того, що будуть більше дітей, які нікому не потрібні. На мою думку, аборт – це гріх, але все рівно ми люди, ми грішні, ми не є Господом, ми не можемо творити те, чого Він воліє. Нам невідомо, чи Господь навіть матеріальній сущності існує. Погано ставлюся до ідеї, бо дійсно від жінки не завжди це залежить. От я маю 2 дітей, але могла мати і 13, як бабуся. Так що не треба забороняти. Думка про лайферів проста. Менше абортів, більше дітей. Тим паче, коли в країні війна. Втім, чи так це дійсно? Бо, звичайно, знаєте, з цієї опери, щоб позбутися депресії, треба просто встати з ліжка. Заборона абортів – це рішення, до якого вдавалося багато країн. Зокрема, і СРСР. І ось до чого це призвело. Давайте, може, спочатку кілька слів про те, як виглядала демографічна політика в Радянському Союзі. Вона не була постійна і вона не була цілеспрямована, якщо йдеться про ставлення до абортів. Бо більшовики приходили до влади в 1917 році на тлі або з такою програмою лібералізації прав жінок. Жінки отримали виборчі права. В 1920 році більшовики першими в світі справді дозволили здійснювати аборти. Це було в 1920 році, але протягом 30-х поступово, особливо з посиленням позиції Сталіна, ставлення більшовиків до абортів змінюється. І в 1936 році Сталін делегалізує аборти. Головною мотивацією для нового радянського керівника було те, що СРСР потрібно готуватися до війни. Потрібно більше людей, потрібна краща демографічна база. Відповідно, Сталін приймає таке рішення вже в процесі підготовки. Потім приходить Друга світова війна, і стає очевидним, що СРСР, населення СРСР вийде з тієї війни в такій демографічній катастрофі. Відповідно, вже під час війни, в 44-му році, відбувається зміна в законодавстві, якраз, до речі, ініціатором якої був Микита Сергійович Хрущов, на той момент перший секретар Української комуністичної партії, тобто шеф радянської України, який бачить, що особливо в Україні демографія дуже погана, оскільки дуже багато людей загинуло, і, відповідно, він висуває ідею, аби обмежити, наприклад, можливості розлучень.
або стимулювати народжуваність, наприклад, через позашлюбних дітей. І була така ідея в Хрущова, що взагалі потрібно відмінити, наприклад, аліменти, оскільки це дозволить чоловікам, наприклад, мати дітей з кількома жінками, відповідно, це теж буде стимулювати зростання кількості дітей. Там був введений навіть податок на холостяків і так далі. Ну і, відповідно, весь цей час радянська політика якби далі тримається цієї ідеї, що не можна здійснювати ніяких абортів. І лише в 55-му році відбувається поновна легалізація абортів, теж якась там доволі відносна часткова. І реально сама політика показувала, що якщо взяти цю весь цей час від середини 30-х аж до коли був заборонений, коли вони були дозволені в 55-му році, то показує, що насправді якби ця політика мало чим обмежувала кількість абортів, бо насправді аборти в Радянському Союзі були масовими. Вони були масовими в моменті делегалізації, масовими як нелегальні, потім вони були і вже і легальні масовими. Наприклад, в 1960 році в радянській Україні на 100 народжуваних дітей приходилося 138 абортів. Тобто більше жінки здійснювали більше абортів, ніж народжували дітей. В РСФСР, в радянській Росії, цей показник становив щось там 230. Тобто це ще більше. А от те, що заборона абортів шкідливо впливає на жіноче здоров'я, це факт. Відповідно до ВОЗ, 23 тисячі жінок помирають від небезпечних поза клініку абортів кожного року, а десятки тисяч переживають ускладнення. На жаль, аборти заборонили у кількох штатах Америки, яке, незважаючи на дослідження, що це збільшить смертність від пологів на 21-24%. Чому? Який би не був професійний лікар, він менше призначатиме аборти навіть за медичними показниками, аби не мати проблем із законом. Таким чином, заборона абортів негативно впливає навіть на здоров'я жінок, які планують вагітність і хочуть мати дітей. Пролайфери, борці проти абортів активно поширюють інформацію щодо негативного впливу переривання вагітності на здоров'я жінки. Часто ці організації засновані на базі якихось релігійних спільнот, а от не часто дійсно вдають до реальних наукових досліджень. У 2008 році група фахівців університеті Джонса Хопкінса провела системний аналіз медичної літератури і дійшла висновку. І, кажучи простими словами, немає реально наукових доказів про те, що рішення про аборт обов'язково призводить до депресії або інших ментальних проблем. Будь-які кількісні дослідження, вони нам показують статистичний показник, тобто те, що стається в даній вибірці чи там в даній популяції з найбільшою долею вирогідності або з найменшою долею вирогідності, або в певній кореляції з чимось. В дослідженнях ми не бачимо конкретних особистостей. Та? І якщо говорять, наприклад, на прикладі посттравматичного розладу, що відсоток людей, зазнавших стресову подію, які отримають посттравматичний розлад, складає порядка 20%, 80% не отримують посттравматичного розладу. Є фактори, які погіршують цю ситуацію, да? Тобто більше сприяють потраплянню в цю негативну статистику. Є ті, які полегшують, але достаменно ніхто на березі вам не скаже, чи попадете ви в статистику цих 20% чи 80%. З будь-якими іншими дослідженнями, там, де є кількісні процентні співвідношення, ситуація рівно та сама. Переживаючи втрату, а аборт можна прирівнювати до проживання втрати, наслідки аборту в психоемоційні можна порівнювати з проживанням втрати. Коли ми горюємо за втратою, ми горюємо кожен за щось своє. І тут так само. Але рівно з тою самою вирогідністю це може не переживатися як втрата. Це може переживатися як рішення, яке там нелегке, неприємне, та дискомфортне, але без далекосяжних наслідків. Звісно, якщо говорити про додаткові фактори, які полегшують цей перебіг, це дружелюбна атмосфера в клініці, яка надає такі послуги, це адекватний контакт з лікарем під час і після процедури, це підтримка з боку батька дитини, подруг, батьків вагітної, яка прийняла рішення звернутися і зробити аборт. За таких обставин перебіг навіть дуже несприятливих обставин відбувається
дещо легше. Коротко підсумуємо. Забороняти аборти – це найпростіше, але найменш ефективний спосіб покращення демографічної ситуації в країні. Що ж тоді можна вважати вдалою демографічною політикою? Ти не один на 52 мільйони. Фразу, яку б хотіла знову почути. На початок 2025 року чисельність українців прогнозують на рівні 33 мільйони 633 тисячі людей. Цифра сумнівна, бо як рахувати таке в наших обставинах, не зрозуміло. Але 52 мільйони точно не буде. Якби не репресії та голодомори, війни, українці могли б бути такою ж чисельною європейською державою, як і, наприклад, німці. Але цього, на жаль, не сталося. Насправді, українців не було, не було настільки багато, як французів. Треба теж визнати. На початку 20-го століття українців було 30 мільйонів людей. 30 мільйонів. Французів на той момент було 40 мільйонів. Французи були найбільшою нацією, в принципі, довгий час. Вони залишались найбільшою нацією Європи, аж поки там французька революція, наполеонівські війни, так насправді не переламали хребет цьому великому, справді чисельному народу. В українському випадку нас на початок 20-го століття було 30 мільйонів, і кількість населення дійсно стрімко зростала. А потім прийшла Перша світова війна, в якій загинуло дуже багато українців, як на полі бою, так і через хвороби. Через тиф, який став справді серйозним ударом по українській демографії. І лише десь в середині 20-х років, вже в часи більшовиків, відбувається певне зростання, демографічне зростання, але потім приходить Голодомор. І через Голодомор, через колективізацію, через репресії кількість населення України теж серйозно скорочується. І якщо ми поглянемо, наприклад, на період між 1926 і 1939 роками, тобто між, скажімо так, до початку Другої світової війни, то населення УРСР навіть зменшується. Воно зменшується, власне, на 2%. В той час, коли ми поглянемо на інші радянські республіки, наприклад, на Кавказ, там населення зростає на 30-40% в тій самій Вірменії чи в Грузії. Тобто, якби не колективізація, якби не Голодомор, то населення України вже на Другу світову війну було не 40 мільйонів, як воно було, а було, можливо, вже всі 50, там, чи може навіть більше. А потім приходить Друга світова війна, і вона стає ще більшою катастрофою для населення України, бо на кінець війни населення України становить 27 мільйонів людей. І десь до кінця 80-х зростає населення до цієї знакової фігури 52 мільйонів людей. Це перепис 1989 року. Після цього населення України лише спадає. Причому вже на цей момент, вже на 89-й рік, навіть якби Радянський Союз далі існував, після навіть 91-го року, то і так кількість населення спадала. Тому що був досягнутий певний ліміт можливостей. Ліміт можливостей пов'язаний із природніми для всіх, для всієї цивілізації процесом зменшення кількості народжування. Народжуваність, особливо в країнах високою кількістю людей в містах, люди, які переїздять в міста, вони просто не народжують дітей так багато, як це роблять люди в селах. І ось навіть маємо випадок Китаю, який теж досягнув певної межі своїх 1 мільярд 300 мільйонів, і він вище вже не росте. Найчастіше переживання про народження пов'язані саме з занепокоєнням про те, на які ресурси ж ту ж дитину можна виростити. Мати дітей – це дорого, на вашу думку? Я думаю, так. Денег надо много. По моїм підрахункам, взагалі так. Це завжди було і буде дорого. Звісно, дорого. От я навіть дивлюсь на себе, і моїм батькам дуже дорого виходить мене виховувати, тому що, по-перше, я ще й дівчинка. Я дуже багато люблю використовувати грошей не там, де потрібно їх тратити. Тобто, і взагалі потрібно завжди думати про те, що дитину завжди потрібно кормити, одягати, і це якби незмінно. Тому, звісно, дорого. Мені мама не каже, скільки вона на сестру потратила. Давайте так. От до 16 років, півмільйона точно. От я більше ніж... А що, ні? Ти нормально поруч. Тому що математика, знаєш, скільки? 170. Ну, от. А у вас, на вашу думку? Я думаю, 2 мільйона. Ну, хорошо. Хорошо. Гривень? Гривень. В Україні усе вже дорого. Не то, що дитину, себе утримувати. Ну, так не скажу вам, наприклад, садочок зараз мінімум 20 тисяч гривень коштує, бо державні садочки зараз не працюють, а такі часні, то дуже дорого. Ну, за все життя, можливо, буде десь мільйон, можливо, більше. В залежності від віку дитини, то якщо це немовля якесь, то, можливо, десь 30-40 тисяч гривень на місць. Ну, я гадаю, якщо любиш дитину, то десь около мільйона, мабуть, десь так. О, цього я не знаю, але
допустимо, якби я був би якимось мільйонером, я би на дитину витратив би біля 7 мільйонів доларів. А то і більше. Є таке англійське прислів'я «It takes a village to raise a child». Щоб виростити дитину, треба ціле село. Село не село, але підраховано, що якщо взяти кількість годин, які треба витратити на догляд за дитиною, і поділити їх на якусь питому кількість годин на день, то треба 3 дорослі людини. Ну, тобто, щоб вашу дитину виростити, треба 3 дорослих людини. Виховувати дітей у великому сучасному місті не дешево. Не можна сказати, що держава геть не допомагає, але... Розмір допомоги при народженні дитини фіксований та однаковий для всіх. 41 280 гривень. Виплата здійснюється одноразово у сумі 10 320 гривень. А решта допомоги виплачується протягом наступних 36 місяців по, увага, 860 гривень щомісяця. Тобто це тако, 2 пачки підгузків і дитяче харчування. Або мені, наприклад, сходити випити 2 коктейля в Києві. Мене просто не вкладається в голову, ну чесно. Давай, може, 3 коктейля, то щось. Ну так, а то з боку каже, може, 3 коктейля, справді 3 коктейля. 2,5. Враховуючи, що ситуацію з декретними виплатами в Україні теж не найкраща, без допомоги родини виховати дитину дуже складно. Як казала Настя, смішно не буде, варто працювати не з child-free жінками, переконувати, що в них щось не так з головою, а з тими жінками, які в сірій зоні. Тобто вони ще не визначились, бо як мінімум матеріальна складова дуже вирішальна. І якщо держава покриє цю складову, перейти з сірої в умовну зелену зону материнства буде легшим рішенням. Дав Бог зайку, дасть і лужайку. Мені було 29 років, я виходила заміж за коханого чоловіка. В мене були перші дуже довгі і невдалі стосунки. Я працювала з психологом, потім мені здавалося, що я вже з собою розібралася, зустріла класного чоловіка, я його полюбила, він полюбив мене, і я думала, що діти народжуються з любові. Я думала, що це буде легко, ми зараз одружуємось, я одразу вагітна, або я вже вагітна до весілля. І потім, коли там не вийшов один місяць, два і три, я думаю, ну, треба щось робити, мабуть, думати про це. Це тривало 5 років, я не могла завагітніти, і потім, в кінці грудня, ми пішли подавати документи у службу у справах дітей Дарницького району. Було дуже багато міфів про те, що дітей треба шукати роками, про те, що дітей треба купувати. Зараз, наприклад, пан Мірошніченко, ведучий, сказав на всю Україну, що щоб всиновити дитину, потрібно 50 тисяч доларів. І це така ситуація неприємна для мене і для багатьох людей, яких я знаю, хто всиновив, наприклад, немовлят, що це типу така формула, що це так працює. Хочеш дитину, заплати 50 тисяч доларів. Ну, ми нікому нічого не платили, ми заплатили один єдиний раз, коли був суд, ти платиш там 386 гривень за якісь там, за оце оформлення і все. Я навіть зателефонувала у службу у справах дітей, нашому інспектору Марії, яка нас веде, і я їй кажу, знаєте цю історію, чому це зараз відбувається? Вона каже, ну це дуже дивно, тому що це неможливо, коли черга йде, наприклад, там стоїть 17-120 людей, не знаю, то попередня вся черга мусить офіційно відмовитись, щоб наступні люди змогли прийти. Ми не можемо так перескочити за 50 тисяч доларів всю чергу і це зробити. Тому мені це не зрозуміло, що він мав на увазі. Дітей, які більш старші, вже там десь собі знаходяться довгостатично, чи про кого він говорить, нам потрібно всім це уточнити, тому що я, наприклад, переживаю, що люди, які хочуть всиновити дітей, вони це чують і думають, а, ну я не маю 50 тисяч доларів, я, типу, не зможу собі цього дозволити, це дорого. І вона каже чоловіку чи чоловік дружині, ну, знаєш, давай щось інше думати. У мене є 2 тижні на знайомство з дитиною, ну, не така процедура, ти приходиш і 10 днів робочих ти до дитинки ходиш, ти закріплений за неї, і потім в кінці ти пишеш або відмову, що це не твоя дитина, ну, так не зрослось. Або ти її забираєш, і тоді йде наступна процедура, це опіка, і ще якісь там декілька тижнів, місяць проходить, і тоді ти дитину забираєш. Оцей проміжок часу, десь 1,5 місяці, я повинна була все зробити, що люди роблять за 9 місяців. Знайти ліжечко, знайти візочок, а який візочок, а скільки він коштує, а красиві візочки коштують дуже дорого. А, ну, типу, там на той момент, я пам'ятаю, відкрила візочок, який я побачила на вулиці в когось, він коштував 37 тисяч гривень. Я кажу чоловіку, а що це так коштують візочки? А, типу,
А він каже, пошукай дешевший. Я йому кажу, так це ж для нашої дитини, він мусить бути гарний, щоб мені було добре. Я не знаю, як мама, які 9 місяців готуються, але я в той короткий термін накупила все, чого тільки можна, підряд, все красиве. Я 5 років хотіла дитину, і ось вона маленька. І тобто це було неймовірно велика витрата коштів на все підряд. А мені треба таке, а така красива пляшечка, а така красива соска там чи щось. І, ну, типу, не було ніякого планування. І коли з'явилася дитина, коли вона приїхала додому, ця кількість цього, що потрібно, виросла в 10 разів. І тоді я зрозуміла оцю недоречність фрази, коли буде зайка і буде лужайка, буде зайка і буде лужайка. Для майбутньої матері дуже важливо знати і відчувати, що і під час вагітності, і після народження дитини партнер чи партнерка її не покине. Рідкість, коли чоловік просить дитину ніби іграшку, а отримавши бажане, вирішує, що це не для нього. В Україні приблизно 195 тисяч мам, які виховують дитину самостійно, а реальна цифра може бути значно більшою. Як це потім вплине на дитину, важко сказати. Ось мене, наприклад, дядю Ішес, бо я росла без повноцінної батьківської уваги. І, можливо, це теж для мене є своєрідним стопом до материнства, тому що я знаю, як це рости без батька, і я не хочу також своїм дітям. На мою думку, все ж таки питома вага в цьому рішенні, в прийнятті рішення про вагітність з боку жінки, вона вища, ніж частина чоловіка. Чому? Тому що жінка фактично платить за вагітність своїм здоров'ям. Це не міфологія, це не езотерика, це не стереотипи, це абсолютно хладнокровні медичні наукові показники. Вагітність, кожна вагітність впливає і на статус імунної системи жінки, і на супутні захворювання. Неймовірна кількість захворювань може мати початок після народження дитини. І тому рішення про вагітність і народження дитини в більшому відсотку належить жінці. Це не означає те, що от ти вирішила, ти народжуй. Це про інше. Це про те, що жінка розуміє і усвідомлює, що вагітність – це непередбачуваний процес, і в цьому процесі може відбуватися всяке. Наприклад, хто буде вставати вночі, коли дитина плаче, і це не про годування. Да, інколи про такі речі неможливо домовитися на березі, верніше, в процесі вони зазнають змін ці домовленості. Але це може бути, ну, таким тестовим варіантом, якщо, наприклад, дівчина говорить хлопцю, що, слухай, як ти бачиш нічні підйоми, і він на повному серйозі заявляє, що це жіноча справа, значить, я тут добитчик, а вас це не влаштовує, то, мабуть, варто замислитись, чи є сенс саме з цією людиною народжувати спільну дитину. Дуже важливо співставити свої очікування по всіх напрямках і очікування партнера, як це в ідеальному варіанті мало би бути. От як це відбувалося, от розуміння, що я от готова, тому що мені 31, я чесно вам скажу, я не знаю, чи я готова. Я не можу сказати, що я child free, але якби є суспільний тиск, звісно, але я до нього ставлюсь, ну, він є так, є, різні люди. Але я розумію, що є інший тиск, це мій фізіологічний тиск, що з кожним віком кількість яйцеклітин зменшується. І я в будь-якому випадку, якщо я справді захочу саме народити дитину, спробувати, я маю думати, чим швидше вже. Коли ви приймали це рішення, ви вже теж були в 29, наскільки розумію, коли ви думали, в принципі, так, про це, що до того, так, як ви зрозуміли, що є проблеми, яке от, яким поштовхом було, що от я готова? Оце от саме поняття «я готова». По-перше, я не була до цього готова психічно в 20, і в 25, і в 30 років. Потрібно бути зрілою людиною і розуміти, що відбувається. І тому немає такого, я не готовий, але там щось, а як же мені це зробити? Потрібно, щоб ми з дитинства були навчені, що ти мусиш до цього дорости, цього хотіти, цього мусить хотіти твій партнер, ти мусиш це хотіти фізично, і це має бути така складова, не ай, колись вийду заміж, нарожу, коли буде зайка, буде лужайка, це треба все продумувати, типу, зараз мені як?
я зараз народжу дитину, я буду з нею 24 години на добу. Як мені буде з цим? Батьківство – це відповідальність. Відповідальність, яку людина мала б розділити із суспільством. Якісна підтримка, дешеві чи безкоштовні дитячі садочки, доступна медицина та й в цілому терпимість до дітей. Все це може покращити демографію в країні. Утопія, яка описана в романі Олдоса Хаксі «Острів», де дітей виховувало суспільство в першу чергу, а потім батьки, для того, щоб потім ця дитинка не вливалася в суспільство з травмами і образами від своїх батьків, які також травмовані своїми батьками, а зразу зростала адаптована. Але це ж знову-таки недосяжна утопія. Але сподіваюся, ми зможемо досягнути розуміння, що примус чи пхання свого носа у чужі справи ні до чого хорошого не призведе. Двічі подумайте перед тим, як питати малознайому жінку, чому в неї немає дітей. Тепер моя особиста думка. Нас дитинства, жінок, зрощують по суті для материнства за замовчуванням, не питаючи, чи ми взагалі цього хочемо. І ти, будучи підлітком, справді розцінюєш материнство як один єдиний правильний шлях. Тому в 15 я реально думала, що в 25 вже буду мати першу дитинку. Зараз мені 31, і я все ще думаю про дітей в теорії, але поки не в найближчій практиці. І мені хочеться сказати, що це ваш особистий вибір, але це не так. Тому що це стосується вас і ще однієї людини, вашої можливої дитини. Є багато прикладів щасливого материнства, але так мало нещасливого. Чи ви думаєте, такого не існує? Про це просто не говорить, бо бояться осуду. Бо це значить, що ти погана матір. Але хіба це рівняється до погана людина? Я бачила коментар жінки під якимось відео, що вона жалкує про своє материнство. Їй приходиться піклуватися за дитиною, але вона цього не хотіла. І скільки таких жінок, яким приходиться бути мамою, бо часики тікають, яєчники відмовляють, родичі тисуть, а відсутність реалізації в професії дає тобі прихисток в реалізації як мама. Я багато разів чула від своїх знайомих, що вони народжують лиш би не працювати. Це проблема моїх лінивих і меркантильних знайомих, чи можливо їх замість того, щоб сприймати на рівні з чоловіками і дозволяти бути і займатися чим хочеш, змалечку готують до материнства, де гроші має заробляти чоловік, і це теж за замовчуванням. І водночас іноді в своїй бульбашці можуть спостерігати, що материнство ніби стає другорядною задачею для жінки. Мовляв, спершу кар'єра або творчість. А дівчата, які хочуть звичайних стосунків від дітей, іноді навіть соромляться про це сказати, бо це типу не прогресивно. Тема дуже дискусійна, є про що говорити ще не на один випуск. Материнство – це прекрасно, якщо це обдуманий крок зі всіма плюсами та мінусами. Але це не панацея від нереалізованих мрій, проблем в шлюбі, що дитятку скріпить його, і найголовніше – це неможливість заново прожити своє життя, давши його іншій людині, бо це вже інша людина, і ви будете змушені її відпустити. Ну, я бачу, що ви маєте дитину. Чи можете поділитися, будь ласка, яке найбільше випробування було у батьківстві для вас? Та, мабуть, зараз з війною тільки випробування, що треба дитину якось зберегти, ховати постійно десь. Зараз він ще маленький, він не розуміє цього, а далі буде, треба буде пояснювати, тому що зараз війна і приходиться десь ховатися від цієї ситуації. А так, взагалі, якщо б не війна, то було б все добре. Да. Найбільше випробування було те, що маленька дитина мала дуже складну хворобу і в дворічному віці операція була біля 6 годин. Це було страшне випробування, звичайно, перша дитина. Все зробили можливе і неможливе. Ну, нормальні діти. Коли ми поїхали від війни в іншу країну, це було випробування. Найбільше випробування в мене, я вважаю, ще попереду, бо в неї зараз такий вік, їй скоро буде 13, і там тому я пам'ятаю по собі таке складний період життя. Там що не кажеш, ні, я знаю краще, так що все попереду в мене ще. А якщо і навпаки, яка найбільша радість, яку вам принесло батьківство? Ну, само батьківство – це вже радість. Наповнили, діти наповнили наше життя сенсом. Угу. Сенсом. Зрозуміло. Допомогти виховати людину, щоб з дитини виросла людина з великої букви. Сама дитина, яка вона емоції передає. Вона, взагалі, якщо смутно, грустно якось, сумно, то дивишся на неї і просто радієш, просто тому, що вона є. Це само батьківство, що в мене є дитина, мій нащадок, моя маленька копія. Вона все за мною парадує і в звичках,
в жестикуляції, в усьому. Так що дивишся і душа крається. Коли дитина ще не було 2 років і заговорила, ми просто це було якесь таке диво, бо я знала, що пізніше трошки діти говорять, то не знаю, це дійсно було диво. Мамо, а де моя бабуся? Бабуся поїхала, а дитина перша, що так вимовила: мамо, а де моя бабуся? Скажіть, будь ласка, чи ви хочете в майбутньому ще мати дітей? О, да, дуже, дуже, дуже. І тут тема вашої програми. Я починаю трошки пушити свою жінку в цьому напрямі, а вона каже: та ні, ще пару років, друже, до мене не підходь так. Я не відмовляю вас від материнства, а просто раджу більш ретельно приймати рішення. І якщо ви приймете його на користь дитинки, тоді бажаю вам діточок, як на небі зірочок. Як я вже й казала, це дуже дискусійна тема, тому, будь ласка, пишіть в коментарях ваш досвід, чи ви хочете дітей, або боїтеся, чи ви не в сірій зоні, про яку я говорила, чи ви справді от прям вирішили. І точно дуже цікаво послухати вас, жінки, дівчата, дуже-дуже цікаво, бо я, як вже й казала, мені самі 31, і теж думки такі з'являються. Не соромтеся, найголовніше, нам треба проговорити ті чи інші речі для того, щоб, в принципі, був якийсь дискурс. Мене звати Марія Тучка-Катуча, і відбувалося слей-шоу на Суспільному.